Це рубрика оглядів девайсів, і сьогодні в неї потрапили навушники Bladie MR710. Геймерська гарнітура, яка вміє у безпровід до 60 годин на одному заряді, містить Bluetooth 5.3, спеціальну технологію гібридної діафрагми, і, звісно, виглядати та світитися як геймерська вона теж вміє. Вітаю, піпли! Тисніть вподобайку та підписку, і давайте ж подивимося, що це за навушники і на що вони здатні. Розпаковка. Поставляється в стильовій коробці з описом ключових особливостей, і загалом Bladie витримує власний дизайн, помітно, що продукт від них. В самій коробці навушники в спеціальному відсіку, до яких ми ще повернемося. Type-C на Type-A, Type-C на AUX, донгл для підключення по 2,4 ГГц і навіть отакий подовжувач поклали з фірмовим лого. Просто круто, що він є. В деяких випадках може знадобитися. Інструкція і мішечок. Та відразу зазначу, що не останньої якості. Реально, навушники розраховані на експлуатацію поза будинком, про це говорять певні нюанси. Тож в такому разі комплект радує, адже цю штуку дійсно можна брати з собою, функцію свою воно виконає. Прикольно. Ось так виглядають навушники. І щодо стилю, все як завжди дуже суб'єктивно. Дизайн Bladie проглядається дуже і дуже. Є червоні вставки, фірмова підсвітка, але перше, що помітно тримаючи в руках, вони важкі. Так, 335 грам вмістили в себе яскраво виражену металеву основу, досить багато цупкого пластику і, звісно, начинку. 50-мм динаміки, цитата, оснащені технологією гібридної діафрагми MOSI, виготовленою на основі передової біотехнології з міцелієм та вуглецевим волокном. Можу помилятися, але це ніби фірмова фіча від Bladie. І немалий акумулятор на 1200 мАч, що дозволяє, вимкнувши підсвітку, прожити навушникам 60 годин, 35 з підсвіткою. Також є Fast Charge, де за 15 хвилин отримуємо 3 години роботи. Коротше, це явно своєрідна кілер фіча. Я за тиждень користування так і не заряджав. Тож повторюся, що вони досить масивні, але не дискомфортні. От щодо того, як сидять на голові, питань немає. Тут тканинні амбішури досить великих розмірів, моє вухо в них поміщається спокійно, і таке ж тканинне оголів'я. Є ефект пам'яті, і я говорив, що основа метал, а пластик цупкий. Так от, за рахунок цього притискаються до голови щільно, але при цьому не пітніють, бо тканина. Звісно, якщо дуже хитати головою, злетіти можуть, але враховуючи конструкцію, з посадкою тут дійсно все добре. Не тиснуть, але шумоізолюють. До збірки теж не докопатися. Люфтів немає, скрипів теж, все на своїх місцях, ну в моєму семплі точно. Єдине, що досить туго крутяться самі чаші. Тут вони повертаються на 90 градусів, знову ж таки натякаючи, що ми можемо їх винести з собою на двір. Але чи робитимете це ви, то вже справа індивідуальна. Органи управління тут усі повністю на правій чаші. Кнопка увімкнення-вимкнення самої гарнітури і мікрофону, який тут теж незвичайно, як на мене, реалізований, бо він типу завжди з тобою, але лише коли треба, бо витягується ось так. Ще цікаво реалізоване коліща, перемикання треків і гучності заразом, бо воно відпружинює після натискання і тактильно це приємно. І, звісно, Type-C роз'єм теж на місці. Коротше, з вище сказаного можна підвести підсумок, що зібрані гарно, не самі легкі, але сидять добре і дискомфорту не викликають. Що по звуку? Тут починається саме цікаве. Гарнітура універсальна, 3 підключення. Я відразу лишаю всі технічні специфікації, і от цікаво, що залежно від того самого підключення, вони і по-різному звучать. Я не сильно експерт і не дуже розумію, що ці всі технології означають, але з власного спостереження, залежно від того, по донглу, по блютузу чи по кабелю ти підключений, гарнітура по-різному розкидає власні частоти. Окей, великої різниці між донглом та блютузом немає, а от з кабелем все інакше. В бездротових режимах дуже завишені середні частоти, і я не дуже розумію, чому аж так. Справа в тім, що навушники здатні чітко промальовувати звуки, чітко розділяти інструменти, але не користуючись еквалайзером, всі ці можливості забивають середні частоти. Тому Dolby Atmos на телефоні для них must have, ну або хоча б якийсь інший сторонній еквалайзер, тому що стоково, мені здається, звук по безпроводу не відбалансований. Це, звісно, моє суб'єктивне бачення, я, на жаль, звук ніяк продемонструвати не зможу, але справа в тім, що сама компанія в інструкції пише про підключення по кабелю для справжнього оригінального звучання, і тут найцікавіше. Підключення по кабелю вирівнює частоти більш правильно, звісно, теж можна погратися еквалайзером, але в цьому вже для мене особисто не було такої потреби, хоча я часто люблю використовувати еквалайзер, налаштовуючи звук більш під себе. І якщо по безпроводу це було для мене необхідним, то по кабелю все добре і без того. Тож вони дійсно звучать по-різному, залежно від підключення. По-різному звучить і мікрофон, але тут з мінімальними відмінностями. Зараз ви чуєте його по 2,4 ГГц. Сенсу перемикатися на Bluetooth чи провід не бачу, бо плюс-мінус саме таке звучання з нього ви й отримуєте. Точніше, отримує той, хто вас слухає. Технічно працюють бездоганно, ні разу не відвалювалися, перемикаються швидко, дистанція до 12 метрів. Також щодо затримки. Конкретних даних немає, але, звісно, без затримки це лише по кабелю. По 2,4 ГГц я знову-таки тестив в PUBG і різниці не побачив.
але по Bluetooth затримка заявлена у 8 разів більша, ніж по донглу. Тому певний дискомфорт присутній, майте на увазі. Тож, щодо звуку, ніби як міг пояснив, навушники вміють гарно звучати за свою ціну, але залежно від підключення, саме баланс частот відрізняється. Чому так і з чим пов'язано, сказати складно. Знову ж таки, спеки лише вище, але повторю, тут від 20 Гц до 20 кГц частотний діапазон, опір в 16 Ом, чутливість 105 дБ. І відверто, це плюс-мінус ті характеристики, що мають навушники в даному ціновому сегменті. Ще я не впевнений, але це, здається, новіша ревізія, тому що раніше навушники мали менший акумулятор, це до 44 годин, і Bluetooth версії 5.0, а не 5.3. Підсумок. За близько 2,5 тисячі гривень Bladie пропонують власний варіант універсальних, але саме геймерських навушників, тому що особисто для мене про це кричить дизайн. І через те я б не сказав, що вони когось копіюють. Це досить самобутні навушники, що знайдуть свого покупця. Вони містять рівно те, що повинні містити за ці гроші, і розраховують на власний бренд та аудиторію. Це хороша збірка, комфорт та універсальність, і власні фішки для вже конкретного споживача. Звук, підсвітка, дизайн, 60 годин від заряду. Від себе ще додам, що гарнітура відчувається досить кріпкою, тобто впаде, не розіб'ється. Пишіть власні враження і діліться досвідом, якщо такий є, в коментарях. Якщо лишилися питання, також задавайте, постараюся відповісти. Дякую за вподобайку та підписку, і загалом за підтримку рубрики, бо у мене на цьому все. Бережіть себе і побачимось!